Шантаж не пройде. Україна готова дати відсіч північному сусідові, якщо той застосує санкції. Про це заявив прем'єр-міністр України. За словами Арсенія Яценюка, всі економічні документи щодо імплементації угоди з ЄС розробляються і набудуть чинності, коли Україна відкриє ринок для європейських товарів. Якщо Росія введе обмежувальні заходи, ми невідкладно введемо дзеркальні заходи проти Росії, наголосив очільник Кабміну. Як відомо, Москва запровадила мита для українських товарів через угоду з Євросоюзом. Нехай росіяни свій шантаж залишать для себе. Україна підписала угоду, ратифікувала і прийняла рішення про її імплементацію. Всі економічні документи урядом розробляються. Вони набудуть чинності тоді, коли Україна відкриє свій ринок для європейських товарів. А як тільки Росія введе обмежувальні заходи, ми невідкладно введемо дзеркальні заходи проти Росії.